8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. У будинку на вулиці Театральній 25В у одному з під'їздів відключили газопостачання. Мешканці п'ятиповерхівки сьомий день готують їжу за допомогою електроприладів. Чому склалась така ситуація та що робити людям, дізнавались наші кореспонденти. Тиждень тому до цього будинку приїхали співробітники Миколаївгазу та перекрили мешканцям другого під'їзду газопостачання. Оля Чемересюк проживає на другому поверсі. Говорить, намагалася з'ясувати у газівників причину. До міськгазу звертались на другий день. У понеділок відключили. Вже у вівторок ми вже звертались туди. Під час проведення комплексного приладового обстеження газопроводів було виявлено виток газу на крані воду до будинку. Для того, щоб усунути цей виток газу, необхідно було перепакувати кран, і ці газонебезпечні роботи завжди супроводжуються відключенням від газопостачання або від цілого будинку, або лише стояка, куди веде цей газопровід. Мешканці під'їзду підозрюють, газ перекрили через мешканця однієї з квартир, який не сплачує за послугу і має борг. Я вважаю, що це дії незаконні, що підставляють нас, щоб у тій квартирі, у якої проблемна 36-та квартира, щоб там не можуть туди дістатись і хочуть, щоб сусіди, значить, на цю людину вплинули і щоб вона відчинила двері. Він просто не відчиняє. Він з нами розмовляти не хоче. Уникає. Він уникає і тих, котрі приходили з міськгазу, стукали і все. Щоправда, вони приходили у неурочний час. Але вони кажуть, що ми домовлятись з ним не будемо. А він не хоче туди йти. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відповідають, борги не пов'язані з перекриттям газопостачання у цьому будинку. Збором коштів займається ТОВ «Миколаївгазбуд». Вони роблять підрахунки по особовим рахункам і люди сплачують кошти до них. ПАТ «Миколаївгаз» займається лише технічним обслуговуванням газопроводів, бо до боргів немає ніякого відношення. Якщо людина не хоче допускати до свого приміщення, може бути декілька причин. Або в неї є порушення якесь, і вона не хоче показувати, що в неї є порушення. Наприклад, самовільне приєднання якогось газового приладу або самовільна допустановка приладів, що не погоджено з проєктом, не отримані техумови. Це є порушенням і вона має бути відключена від газопостачання. У цій квартирі проживає чоловік, у якого є борг за газопостачання. Нам не вдалося поспілкуватися з цією людиною. Між тим, вирішення проблеми напряму залежить від мешканця 31-ї квартири, говорить Еліна Луцкевич. Ми, газівники, виконуємо свої роботи згідно регламенту. Нам треба потрапити в квартиру. Людина не відчиняє. Ми не маємо права туди потрапити. Що ми можемо зробити? Нічого. Звичайно, наші люди йдуть. Наступного дня вони приходять знову, дзвонять у двері, ніхто не відчиняє, вони знову йдуть. Води гарячої ні, не помитися, ні другі процедури зробити. Не постирать, то же саме, стирка собралась, холодною водою не постираєш, кип'ятильником не нагрієш на стирку. Ну, це, то є, одні такі ущерби, ущербне состояние таке. І по якій вині, якщо справно платимо, якщо, чому ми повинні бути заложниками? Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 11 вересня, в Миколаєві розведуть Южнобузький, Варварівський і Інгульський мости. Про це повідомляє відділ інформаційного забезпечення Миколаївської міської ради. Як повідомляють в комунальному підприємстві «ЕЛО Автодоріг», сьогодні, 11 вересня, в акваторію державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» зайде ракетний катер «Прилуки». У зв'язку з цим відбудеться розведення миколаївських мостів – Південнобузьким і Інгульського. Розведення планується з 12 до 13 години. І вже за декілька хвилин мої колеги з нового дня говоритимуть із дієтологом Світланою Бугела про здорове та правильне харчування. Тож не пропустіть. А на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.